Привіт, друзі! З вами знову Матемаша. Працюємо на класний результат на ЗНО, НМТ, чи як їх там назвуть ті іспити. Не дивіться сьогодні на мою футболку. Це не траур, тема дуже крута і класна. Насправді, сьогодні говоримо іще раз про рівняння. Але вже не просто окремо про рівняння, а про цілі системи рівнянь. Тема простенька, тому що, по-перше, часто зустрічаються різні типи рівнянь, і сьогодні всі знання по рівнянням вам будуть потрібні. Якщо добре їх пам'ятаєте, то тоді взагалі все буде ідеально. Найголовніше, ми розглянемо два ключових способи – спосіб підстановки, спосіб додавання та всі інші моменти в системах рівнянь, які нам будуть потрібні. Тобто, тоді, коли навіть і спосіб можна ніяк не називати, і ви будете інтуїтивно бачити, як же ж її треба розв'язати. А спочатку – спосіб підстановки. Поїхали! Нехай у нас є система з двома невідомими, яка складається відповідно з двох рівнянь. І до неї ще й додатково є питання. Для одержаного результату, тобто пари чисел x0, y0, нам треба знайти їх суму. Ну, це ми зробимо на останньому етапі, поки що просто головне знайти ці x0, y0. Умовно, це позначки. Насправді шукаємо ми просто x і y. І так, спосіб підстановки. Говорить сам за себе, треба щось кудись підставити. Найголовніше це визначити безпомилково, що краще виражати. Гляньте на систему і пошукайте якийсь такий доданок, який стоїть просто сам по собі з коефіцієнтом 1. Оце буде найкрутіший персонаж. У нас тут це точно x. Він стоїть сам по собі з одиничкою, тому з другого рівняння в ідеалі його виразити. І замість x потім в перше рівняння підставити отриманий вираз. В принципі, якщо ви будете виражати і будь-який інший результат, вираз, да? 2y, і потім з нього y, можна буде розв'язати систему і так. Але уявіть, якщо ви будете виражати 2y, вам прийдеться потім отримати y, щоб підставити його в перше рівняння. Тоді прийдеться ділити на 2, і буде вже дріб, дроби. Хто любить працювати з дробами? Та ніхто не любить працювати з дробами, особливо, коли вони такі незручні. Звичайно, краще шукати щось таке, що містить попереду або просто мінус одиницю, або класно, як у нас, одиницю. Тобто, з першого рівняння нічого не виражаю, а з другого хочу витягнути x. Тому для початку переставлю місцями для зручності і виражу x з першого тепер вже і підставлю в друге. В другому рівнянні x-ів вже не має бути, тільки y-ки. Відкриваємо дужки, спрощуємо і отримаємо. В першому я нічого не змінюю, x як був у нас виражений, він так і залишається, а друге рівняння зараз працює для нас, щоб ми змогли знайти y. Ну, а перше потім підключиться, щоб ми змогли знайти x. І так, маємо 9y дорівнює мінус 9. Очевидно, перше можна не чіпати, а з другого знайти цей y, мінус одиниця. І тепер з другого рівняння мінус одиничку підставити в перше, і ви будете знати вже і x, і y. Зробимо це, отримаємо пару 5 мінус 1. Все, система розв'язана. Єдине що, додаткове питання, не забуваємо про нього. І якщо говоримо про сам іспит, про тестування, обов'язково повертайтесь завжди до умови. Подивіться, що насправді вас перепитували. Нас перепитували не x0, y0, які ми вже знайшли. Нас перепитували їх суму. Тому, очевидно, нам треба п'ятірку мінус одиничку додати. Ми б з вами отримали відповідь 4 і записували б її в комірку на тестуванні або шукали б її у варіантах відповіді. Тому відповідь буде остаточна вже 4. Для зручності ми зараз підряд розглянемо і спосіб додавання, і не будемо міксувати різні системи. Щоб ви чітко побачили, який буде результат, ну, точніше, мене цікавить 5 і мінус 1, звичайно, що ми візьмемо цю саму систему і різницю у способах ви на ній точно відчуєте. І так, системку залишаю. Спосіб додавання. Ну, теж назва говорить сама за себе. Треба буде щось додавати, але ви бачите, з'явилася дія множення, ніякого додавання немає. Але це все маленький підготовчий етап до дії додавання. Нам треба додати два рівняння, ліву частину до лівої, праву до правої, саме так, щоб якоїсь невідомої у нас просто не стало, щоб вона взаємознищилась і залишилося рівняння з однією невідомою. Якщо я зараз буду додавати ці рівняння без множення на мінус 2, що станеться? Я отримую 2х плюс х, 3х,
Х залишився, нікуди не дівся. 5Y додати мінус 2Y, залишиться теж 3Y. Y нікуди не дівається. Це проблема. Так робити спосіб додавання не варто. Нам треба спочатку підлаштувати коефіцієнти, так, щоб вони могли потім ці Х або Y взаємознищитись. Для мене зараз здалося, що краще було б попрацювати з Х-ами. Я бачу, що в першому рядку біля Х стоїть число 2, а в другому рядку – 1. Якщо я хочу їх додати, щоб Х-ів не було, я буду множити друге рівняння на мінус 2, і тоді в другому рядку я отримую мінус 2х, а в першому 2х. Супер, при додаванні х-ів вже не буде. Так і зробимо. Тобто, поки що множу другий рядок, друге рівняння на мінус 2, змінюю всі коефіцієнти, не забуваю, що права частинка теж змінюється. І тепер вже покажу ліворуч біля значка системи, що буде відбуватися якраз дія додавання. При дії додавання ми з вами отримаємо одне нове рівняння. І тоді питання, що системи більше не існує? Ні, в систему треба взяти в пару іще один якийсь варіант, який вам більше подобається. Тобто якесь рівняння. Ну, звичайно, я перше візьму, я його взагалі не чіпала. Це вже друге там помножене, з ним якісь махінації роблю. Тому перше переписую, а замість другого рівняння отримую нове, яке є сумою попередніх двох в системі. Таким чином ми знов приходимо до ситуації, що 9Y дорівнює мінус 9. Вже таке було, так? Тобто, Y вже можна знайти, він дорівнює мінус 1. Ну і далі алгоритм такий самий, як і в способі підстановки. Треба замість Y в першому рівнянні підставити мінус 1 і таким чином потім знайти Х. Я не буду на цьому зараз зупинятися, очевидно, результат буде той самий, система одна і та сама. Ну, до речі, якби тут результат був якийсь не такий, ви б сказали, що цей спосіб не працює. Були б праві. Система одна і та сама, спосіб не має значення. Результат має бути один і той самий. Ну і пам'ятаємо, там ще було додаткове питання, так, насправді відповідь 4, але для нас найважливіше не це. Найважливіше те, що треба розуміти, де, який спосіб використовувати. Насправді, якщо ми говоримо про спосіб додавання, він досить універсальний. Навіть тоді, коли ми можемо використати спосіб підстановки, я змогла його тут показати. Якщо ж у мене будуть біля ігреків і біля іксів дуже незручні числа, що це значить? Що, наприклад, буде 3. І от уявіть, щоб додати і позбавитися іксів і ігреків, треба підбирати досить незручні числа. Але ж можливо. Для способу підстановки я буду використовувати таке рівняння, в якому або 3 перед іксом, або 2, або 5, і буду постійно отримувати дроби. Ми вже говорили, дроби – це незручно. Краще, звичайно, буде використовувати спосіб додавання. Тому, коли ви бачите в якійсь системі просто х або просто y або мінус х або мінус y, все супер. Можете використовувати сміливо спосіб підстановки. Він не буде складним. Там не буде якихось там супер великих дробів. Взагалі від дробів можна відійти. Якщо ось таких іксів, класних персонажів, як я кажу, їх не буде, і будуть якісь дуже незручні числа, взагалі не пов'язані один з одним, використовуйте спосіб додавання. Він буде значно раціональніший, і все одно з дробами працювати ви не будете. Уникаємо їх, так? Рухаємося далі. Скільки розв'язків має система рівнянь? І ще один спосіб, який дуже часто недооцінюють і пам'ятають тільки про спосіб додавання і спосіб підстановки. Це графічний. Мова йде про те, що тут явно ніякий спосіб підстановки і спосіб додавання зараз не спрацює. Уявіть собі, з першого виражати Y, підставляти в друге, і в нас там і модуль ще накрутили. Звичайно, це незручно. Тому що ми робимо? Ми говоримо, що і перше, і друге рівняння можна перетворити так, що в одній частині залишиться просто Y, а в іншій – все, що завгодно з X. Тобто ми намагаємося створити з цих двох рівнянь дві функції, які можна побудувати в одній системі координат. Так і зробимо. Якщо говорити про перший рядок, то я буду намагатися залишити Y по один бік і все решта перенести на інший. Ну, зараз можна просто Y праворуч перенести, і я отримую функцію Y дорівнює модуль X мінус 3. Якщо ж говорити про другий рядок, то четвірку прийдеться перенести праворуч і виразити Y, тобто четвірку поділити на X. І буду мати другу функцію. Найважливіше, звичайно, пригадати, що це за функції. Ну, по-перше, функція модуля, це в нас в народі кажуть галочка така, да? Ми зараз на неї подивимося. Але з нею щось сталося біля Х мінус 3, вона кудись зрушилася. І далі, якщо ми говоримо про другу функцію, то одиниця поділити на X, це в нас обернена пропорційність, так, мабуть,
пам'ятаєте, що це гіпербола. Але тут множник 4 ще присутній, коефіцієнт k – четвірочка. Але це не проблема, все одно залишиться гіпербола. Причому важливо саме в першому і третьому координатних кутах. Почнемо з першої функції, тобто з отієї нашої галочки. Да? По-перше, пам'ятаємо, що вона утворюється за допомогою двох прямих, які перетинаються в одній точці, і потім ми говоримо з вами, що звичайно результат не може бути від'ємний, тобто частинки прямих нам не потрібні, от звідки утворюється ця галочка. Тобто тут насправді півпрямі беруть участь в побудові цього графіку. І уважно, віточки, які виходять з графіка модуля, вони виходять з точки 3,0. В даному випадку виходить графік, який починається зазвичай з точки 0,0, його зрушили праворуч на 3 одиниці. Оце якраз і забезпечує нам дія віднімання трійки біля аргументу. Рух вздовж вісі абсцис на 3 одиниці. Один з графіків у нас готовий. Ну і другий графік – це в нас гіпербола, розташована в першому і третьому координатних кутах. Ми про це з вами вже говорили. Як її побудувати? Ви можете взяти конкретні точки і намагатися по цих точках дуже акуратно, плавно провести цю лінію. Звичайно, що прийдеться будувати табличку, але якщо ви спрогнозуєте спочатку саме галочку, так би мовити, саме функцію модуля, ви будете розуміти, що друга віточка в принципі нам не потрібна. Бо яка наша мета? Розв'язати систему. А система має розв'язок тоді, коли і перше, і друге рівняння мають одночасний розв'язок. Тобто, я можу сказати, що мені потрібна точка перетину цих функцій, точніше графіків цих функцій. І якраз ця точка в системі координат буде мати дві координати x і y, які є якраз відповідями до нашої системи. Я бачу, що точка з координатами 4, 1 є точкою спільною, яка і належить одному графіку, і одночасно належить іншому. То це ж точка якраз і буде розв'язком, а точніше не сама точка, звичайно, а її координати. Тобто числа 4, 1 являються розв'язками цієї системи. Але в нас питання було, скільки розв'язків має система? І якщо ви не ідеально побудували в даному випадку обернену пропорційність, та, тобто 4 поділити на x, то нічого страшного в цьому немає. Навіть якщо ви сумніваєтеся, а може там не 4, може там трошечки більше або менше, не страшно, абсолютно. В даному випадку нам треба кількість розв'язків, тому, очевидно, з побудови він тільки єдиний. Рухаємося далі. Зовсім інша система, в якій теж накрутили незрозуміло що. З одного боку якесь наче як простеньке рівняння, а з іншого боку знову щось показникове. Не страшно. Ми починаємо з вами з того, що вмію, те і роблю. Почніть з другого рівняння. Ви бачите, що у вас в лівій частині 4 в степені х, а в правій частині 16, яку можна перетворити на четвірку. Спробуйте це зробити. Перше, не чіпаю. З 16 роблю 4 в квадраті, але ще ж за умовою вона була в мінус першому степені, тоді буде 4 в мінус другому. Виходить, друге рівняння нам вже допомагає розв'язати частково цю систему і дізнатися х. Пам'ятаємо, що четвірки можна відкинути і отримати, що х дорівнює мінус 2. Ну і автоматично виходить, я з першого рівняння зможу зараз знайти y. Тобто х дорівнює мінус 2, y для зручності виражаю і підставляю туди мінус 2. Очевидно, маємо мінус 2 і 7, і пам'ятаємо про послідовність. Якщо питання в завданні просто розв'язати систему, то у відповіді має бути два значення, два числа. Насправді, якщо ж нас питають розв'язати рівняння, то мова йде про відповідь, яка записується як пара чисел в дужечках, тобто як координати точок. Ну це ж так і є. Ми з минулого прикладу побачили, що ось ці числа мінус 2 і 7 – це і є координати певної точки в системі координат. Тому пам'ятаємо, що на перше місце обов'язково треба поставити мінус 2, тобто координату x, а на друге місце поставити координату y, тобто в даному випадку число 7. І була пара мінус 2, 7. Ні в якому разі не навпаки. Ну, якщо ж треба кількість розв'язків, суми, добутки, там вже трошки інша історія. Треба буде їх просто додати або там помножити і таке інше. І от відповідь у нас 7 мінус 2, вона була б записана некоректно. І, до речі, ось такі варіанти відповіді 7 і мінус 2 дуже часто на ЗНО в тестах точно підбирають, бо хочуть вас підловити. Тому дуже важливий момент, як ви їх поставите. В нашому випадку тільки мінус 2, 7. Оцей важливий етап треба теж проконтролювати.
І ще одна дуже цікава система, вона тут містить багато логарифмів, і ще вона особлива тим, якщо ми з вами поміняємо місцями x і y, то фактично суть системи ні в якому разі не зміниться. Якщо ви запишете логарифм з основою x від y плюс, і тут навпаки поміняєте, фактично рівняння не особливо то й зміниться. І те саме відбувається в другому випадку, наче логарифми просто поміняли місцями в сумі все. Ну, ви побачите, як це буде потім у відповіді видно, чому там така історія з цією зміною х і y. Перше, з чого почнемо? З області допустимих значень. Навіть якщо ви не знаєте, що робити, ну, мабуть, це один з кращих варіантів. Записати ОДЗ. Х стоїть у нас і в числі біля логарифма, і в основі, тому одночасно має бути тільки додатнім і не дорівнювати одиниці. І та сама історія з Y. Він зустрічається і в основі, і просто від нього обчислюють логарифм, тому він має бути додатнім і не одиничкою. Тепер маємо право трошечки спрощувати ці всі вирази. По-перше, для того, щоб перейти до однакової основи, нам прийшлося б в першому або в другому логарифмі, де вам хочеться, змінити їх порядок. А це вже логарифмічна властивість. Маємо обов'язково замінити логарифм на дріб. В чисельнику одиничка, а в знаменнику той логарифм, який нам треба. Тепер він тут повторюється. Все чудово. І в другому це сума логарифмів з однаковою основою, десяткові логарифми. Можемо об'єднати в один і помножити x на y. Вже буде трошечки простіше. Ну, ми ж розуміємо, намагаємося позбавитися логарифмів. І так, в першому поки що залишаю все як є, а в другому вже бачу, що я можу визначити результат x помножити на y. Пригадаємо означення логарифма. Логарифм – це такий показник степеня, тобто ось цей логарифм, який є вже трійкою, тобто трійка – це показник степеня, до якого треба піднести основу, а вона тут десятка, щоб отримати вираз xy. Тобто xy буде дорівнювати 10 в кубі, ну, значить, однозначно 1000. Інших варіантів бути не може. Рухаємося далі. Це ще ж не все. Нам треба щось зробити з отим першим рівнянням. Звичайно, я можу взяти і замінити логарифм на деяку нову зміну, щоб мені легше було сприймати, принаймні візуально, це рівняння. Логарифм позначу за t і перетворю перше рівняння. Тоді будемо мати одиниця поділити на t плюс t дорівнює 2,5. Дуже простеньке, в якому нам з вами треба всі частини рівняння помножити на t, і ми отримаємо квадратне рівняння. На ньому не зупиняюся, це все дуже просто для нас. Як бачите, я тут трошечки схитрувала, і замість того, щоб залишити 2,5, незручний коефіцієнт, вирішила домножити на 2 і потім використати дискримінант. Сам процес розв'язання, звичайно, може бути і без домноження на 2 теж. Рухаємося далі, знаходимо t перше, t друге, маємо двійку і одну другу, і пам'ятаємо, що це було тільки значення t. Нам ще треба повернутися якось до логарифма. Тобто, t може бути 2, бо 1 друга, маємо сукупність, і замінюємо t на логарифм, тобто виконуємо обернену заміну. Ну, а тепер працювати буде трошечки легше, тому що це дуже прості логарифмічні рівняння, в яких теж можна рухатися за означенням. Тобто, двійка – це вже показник степеня, до якого треба піднести основу x, щоб отримати y. Маю y дорівнює x квадрат, і y дорівнює x в степені 1 друга. Пам'ятаємо, що це було тільки перше рівняння. В другому ми вже отримали дещо спрощене рівняння x помножити на y дорівнює 1000. Ці два розв'язки, через те, що вони вийшли з квадратного рівняння, об'єднані сукупністю, ну а тут за умовою все ж таки в нас була система. Рухаємося далі, і треба якось визначитися, що ж тут будуть за відповіді. Звичайно, я можу розбити цю систему, так би мовити, на дві маленьких. Тобто, перше рівняння і останнє в парі, вони мають спрацювати, і друге рівняння і останнє теж мають спрацювати в парі, бо вони об'єднані в систему. І виходить, мені треба розв'язати дві окремі системки, маленькі. І потім розв'язки об'єднати. Всі вони будуть нам підходити. Що тут відбувається? Звичайно, я можу використати підстановку. Замість y поставити x в квадраті, і тут замість y в другій системі так само поставити x в степені 1 друга. Роблю це, замінюю в другому рядку y і починаю трошки спрощувати. І таким чином я приходжу в другому рядку кожної із систем до маленьких простих рівнянь. В першому залишаю y дорівнює x квадрат, а от в другому вже маю x дорівнює 10, яке число в кубі буде 1000. Звичайно, одразу можна без коренів зрозуміти, що це десятка. В другій системі залишаю перше рівняння і потім добуваю корінь, так би мовити, але насправді підносимо до степеня
дві третіх, або іншими словами, добуваємо кубічний корінь із виразу в квадраті. Ну і таким чином можемо отримати результати. От бачимо цей нюанс з коренем, теж не варто забувати. Властивості степеня тут у нас спрацьовують. Да? Ну не стільки властивості, самі означення. І в першому ми вже зможемо одразу отримати результат, бо х дорівнює 10, підставили, маємо сотню. В другому ще треба попрацювати з х-ом. Х маємо сотню, і потім підставляємо в y. І що в нас виходить? З одного боку, в першій системі ми маємо х 10, а y 100, а в другій системі х 100, а y 10. Що відбулося? За рахунок того, про що ми з вами говорили на початку, що x і y можна просто змінювати, у нас отримується ситуація, що і в розв'язках x і y можна змінювати. Вийшло два розв'язки, і вони симетричні. 10, 100, 100, 10. В даному випадку це не помилка, все абсолютно нормально. В принципі, в цьому це все. Але пам'ятаємо, що обов'язково перевіряємо ОДЗ. X мали бути і y більше нуля і не можуть бути одиничками. Але в нас все супер. І 10, і 100 точно додатні, і вони точно не є одиницями. Тому це вже остаточна відповідь. Домашка, як зазвичай, без домашки ми нікуди. Домашнє завдання, звичайно, пов'язане з системками, в яких є ті типи, які ми сьогодні з вами розглянули. По-перше, система рівнянь, в якій подумаєте, що краще, спосіб підстановки або додавання, а я б радила і те використати. Знайти суму компонентів розв'язку системи, в якій накрутили щось там, і квадрати, і логарифми. Ну і останнє, з модулем, а це вже натяк на те, що вам треба ще раз повторити графічний спосіб. Тож, працюємо над системами рівнянь. Успіхів, ще попереду дуже багато цікавого, тому слідкуйте обов'язково за нашими випусками. А відповідь іде супер правильно, вже чую, як ви це говорите, в першому коментарі на Ютубі під цим відео. Дякую за увагу, до побачення. З вами була Маша, па-па!